Далі до інших повідомлень. Напад на журналіста у Кропивницькому. Репортера атакував колишній депутат міської ради, а нині директор приватного підприємства. Конфлікт виник під час зйомки на місці майбутньої забудови, де підлеглі бізнесмена пиляли дерева. Нагадаємо, минулого тижня активісти стали на захист останніх чотирьох дерев, які ростуть біля пологового будинку. Одна жінка навіть прикувала себе ланцюгом до дерева, аби завадити його знищенню. Попри це, на вихідних тополю таки спиляли. Це знімав на телефон журналіст місцевого сайту Геннадій Солдецький. Тоді на нього і накинувся директор підприємства «Енерго» Віктор Ніколаєнко. Саме з ним пов'язують незаконну забудову на території лісопаркової зони. Після нападу Ніколаєнко сів в машину і втік. Журналіст одразу звернувся до поліції. Наразі вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Хуліганство». Кіпочку віддайте. Зараз віддам. Віддайте, будь ласка, кіпочку. Віддайте кіпочку. Зараз віддам. Налажаємо. Ну, на. Спасибо большое. Все, є. Що случилось? Нічого. А чому ви...